Чудові вари, курортне чеське містечко, відоме на всю Європу своїми цілющими мінеральними водами. Відпочити і відлікуватися щороку сюди приїздять більше 300 тисяч туристів. Це у 6 разів більше, ніж населення міста. Ось п'ю водичку. Не дуже смачна, але корисна. Вода тут особлива. Не вино, звичайно, але смакує. Частими гостями у Карлових варах завжди були туристи з Росії. Вони не тільки прилітали на води, але й активно скуповували тут нерухомість. За останні кілька десятиліть росіяни стали власниками щонайменше 20 тисяч квартир, апартаментів та приватних будинків курортного містечка. І тепер терміново їх продають. Великий розпродаж. Продається. Такі об'яви нині можна побачити на будинках у Карлових варах. Власники з Росії позбуваються своєї нерухомості із солідними знижками, собі у збиток, аби тільки пошвидше. Продавати апартаменти та будинки багатії з Росії почали через війну в Україні. Одні бояться потрапити у санкційні списки ЄС і взагалі втратити власність. Інші не можуть отримати візу до Чехії, адже ця країна припинила видавати дозволи на перебування росіянам. А кому потрібна квартира, до якої не доїдеш і не долетиш? Схожий розпродаж вже незабаром може початися ще в одному курортному містечку – німецькому Баден-Бадені, який теж традиційно полюбляють багаті росіяни. У місті, відомому своїми термальними джерелами та казино, власну нерухомість мають кілька тисяч громадян РФ. Квартири, вілли і навіть готелі, які належать людям із російськими паспортами, тепер перевіряють особливо уважно. Чи бува не потрапили їх господарі під санкції Євросоюзу? Чи може просто є фіктивними власниками, за якими ховаються інші люди? Німецькі органи фінансового нагляду обіцяють знайти усіх кінцевих бенефіціарів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».